as the crowd is lonely. I put on my headphones now and turn the volume up here. My tunes give me rope, playlists are moving, moving. My songs are speak with me, I listen more here. Просто ми створювали нові теми, нові ідеї і для свого задоволення. Альбом дуже різноплановий. Ми його назвали «Dancing All Night». Є деякі пісні, деякі композиції в такому більш денсовому стилі, але є деякі, які більш тяжі до хард-року, до блюзу якогось. Ще стилю. Кльово, довго готувалися до нього, довго чекали. Тобто це дійсно був перший такий концерт, там де справжня зала велика, крутий саунд, багато людей, які прийшли не пиво поїсти, пиво попити і їжу поїсти, а послухати музику, послухати Freedom. Ти кому сподобається, це може сподобатись і молоді, як ви сьогодні бачили. Це може і старшим людям сподобатись, так як в цій музиці відголоски тої музики, яку вони слухали ще в молодості. Там цікаво, коли ми налаштовуємо там свої інструменти, хтось заграв там якусь класну мелодію там випадково, тобто налаштовуючись і там між собою там. О, що це таке? Там що це, Led Zeppelin? Та ні, це сам чесно зіграв. О, давай зробимо пісню. Якось так саме класно виходить. Як Red Hot Chili Peppers співав. Пісні в джемі народжуються. Не мають бути конкуренти інші музиканти, це мають бути колеги. Треба співпрацювати з іншими людьми, знайомитись, ділитись досвідом. А самим просто оставатися собою. Не треба там старатись когось перегнати, там, стати кращим, чим хтось. Бо це якби гра в одні ворота. Тобто от видно по деяких гуртах, що вони от хочуть виділитись. От я краще, от дивися, я що тут. І поїхало, очень пішло. Це не наш варіант. Ми взагалі ні на що не орієнтуємося. Ми просто робимо те, що нам подобається. З орієнтації. А ми взагалі то пробували спочатку на українській мові грати, тому що хотілося на українську публіку орієнтуватися, якби була спочатку орієнтація. А потім вже ми послухали якби такі хардрокові рифи, і українська мова якось слухає, що щось не то. А потім вже попробували на англійській і зрозуміли, що це воно. Вже як новорічні свята пройдуть, почнеться лунний сезон 2016, от думаю, що поїздимо трохи по Україні, по якби обласним центрам. Я думаю, що люди, які нас хотіли би почути, вони почули. Звичайно, так. Нікуди не дінешся від цього. Є люди, які нас не чули. То візьміть, але вони нас почують. Так. Да. Поставте на Play Freedom там. І якщо подобається, слухайте далі. Поставте на реплей. Якщо не подобається, виключайте і включайте Дідзьо. І вам він точно сподобається. Без варіантів.